Ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин. Про все найважливіше. Не перемикайтесь. 28 червня українці відзначили 17-ту річницю з дня прийняття Конституції держави. Третя стаття Конституції України каже: «Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, а забезпечити ці права повинні правоохоронці». За 17 років держава пройшла великий складний шлях, і зараз Україна продовжує важкий путь розвитку та прогресу. Тим складніше працівникам міліції забезпечувати громадський порядок та безпеку пересічного українця. Але від свого головного завдання правоохоронці не відмовляються. Вимоги, які нині пред'являються до працівників міліції, стають дедалі жорсткими, але це необхідний процес, який потрібен для розбудови демократії в нашій незалежній державі. Оптимізація відносин між правоохоронцями і населенням. Незважаючи на труднощі, працівники органів внутрішніх справ завжди будуть стояти на варті інтересів суспільства, спокою та стабільності у державі. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ на семінар знов зібралися керівники груп споттерів. Нагадуємо, споттер – це працівник міліції, який на постійній основі виконує завдання щодо роботи з глядачами під час заходів, пов'язаних з підготовкою або проведенням футбольних матчів за участю Національної збірної команди України з футболу та команд об'єднання професійних футбольних клубів України «Прем'єр-ліга». В семінарі взяли участь представники управлінь громадської безпеки Автономної Республіки Крим, Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Львівської, Одеської, Полтавської, Харківської областей, міст Києва та Севастополя. Метою семінару стало обговорення практичних аспектів організації роботи споттерів у системі МВС та безпосереднього вивчення відповідного передового досвіду головних управлінь МВС України в Дніпропетровській і Донецькій областях. До складу групи споттерів входять особи середнього та старшого начальницького складу підрозділів міліції громадської безпеки, які мають досвід забезпечення громадського порядку та громадської безпеки під час проведення футбольних матчів. На стадії підготовки до матчів група споттерів збирає передматчеву інформацію. У дні проведення матчів контролює поведінку глядачів, а в дні між матчами здійснює профілактичну роботу з фанатами. А працювати є з ким. Вболівальники в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, радикально налаштовані фани. Кожна велика гра може піднести будь-який сюрприз. Присутність неврівноважених та легко збуджуваних людей, осіб, схильних до агресивної поведінки, та таких, що нарікають на несправедливе ставлення до них у минулому. Також осіб у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння та особливої уваги на сьогоднішній день у багатьох країнах світу, ну я думаю, що і Україна вже підходить до цього моменту, хоча дуже такого нежелательного на русском, до угруповань підлітків чи молоді з антисоціальними установками. У результаті зазначених умов скупчення громадян перетворюється на активний натовп. Значно зростає агресивність у висловлюваннях та діях, з'являється жорстокість. В інструкціях та директивах поліції країн Європи існує чітко сформульована концепція забезпечення безпеки та правопорядку під час проведення масових заходів саме спортивного характеру. Згідно з цією концепцією, охорона громадського порядку набуває статусу спеціальної поліцейської операції. Я думаю, якби ми провели аналогію з переходом органів внутрішніх справ та взагалі сил охорони правопорядку у режим спеціальної операції на теренах нашого нинішнього законодавства, то тут би певною мірою і органам внутрішніх справ дещо полегшилась би задача. Учасники семінару обмінялися практичним досвідом щодо організації роботи споттерів, обговорили правові засади забезпечення ОВС громадського порядку та громадської безпеки у зв'язку з проведенням футбольних матчів, психологічні аспекти управління натовпом, а також проблемні питання організації роботи з уболівальниками. На дану конференцію були запрошені усі представники, керівники груп споттерів з усіх областей, де знаходяться футбольні клуби прем'єр-ліги, які виступають. На семінарі ми хочемо і обговорюємо основні проблеми, які пов'язані з футбольними вболівальниками,
шляхи їх можливого вирішення та налагодження взаємодії як з Федерацією футболу, так з клубом і, власне кажучи, між собою. Я думаю, проведення таких семінарів є позитивним для налагодження плідної співпраці і в подальшому принесе свої яскраві результати в недопущенні громадського порядку, в порушенні громадського порядку. Практичну ж підготовку до локалізації можливих надзвичайних ситуацій під час проведення масових спортивних змагань правоохоронці пройшли в ході тактико-спеціальних навчань. Захід пройшов минулого тижня на стадіоні «Метеор» в Дніпропетровську. Участь у масштабних навчаннях взяли співробітники патрульно-постової служби, бійці загону спеціального призначення «Беркут», правоохоронці усіх підрозділів управління громадської безпеки. Ціль таких навчань – планомірна підготовка до масових спортивних заходів. Проходять вони в рамках великого спеціального плану «Хвиля», розробленого Міністерством внутрішніх справ. Этот план предусматривает слаженные действия сводного отряда милиции по пресечению и недопущению массовых беспорядков на случай проведения каких-то спортивных мероприятий, либо мероприятий общественно-политической направленности. «29 червня вночі на вулиці Героїв Сталінграду обласного центру загорівся двоповерховий будинок. Це сталося біля 2-ї години ночі. Внаслідок пожежі загинули 60-річний чоловік, 50-річна жінка та її неповнолітній син. І жертв могло бути навіть більше. Врятував людей правоохоронець. Начальник сектору відділу громадської безпеки Дніпропетровського міського управління міліції Дмитро Свердлов повертався з нічної перевірки одного з підрозділів міліції. Раптом його увагу почав привертати перехожий. Проїжджає по вулиці Героя Сталінграда, увидел, как мое внимание пытается привлечь молодой человек неизвестный. Остановившись, я услышал просьбу о вызове пожарной службы в связи с тем, что по адресу Героя Сталинграда 50 горит двухэтажный дом. Обернувшись, я заметил пламя на первом этаже, после чего по рации передал вызов дежурному и поспешил к месту пожара. Біля палаючого будинку стояла розгублена жінка з 3 маленькими дітьми. В квартирі ще залишалися люди, але велика пожежа не дала змоги Дмитру пробратися всередину. Однак, повернувшись направо, я побачив двір і вікно квартири номер 2, де також перебували люди. Підійдя к двері, почав дзвонити, стучати, відкрив двір мужчина. В помещении находилась мужчина, женщина 58-го года рождения, а также пожилая женщина 28-го года рождения. Совместно с прохожими мы эвакуировали данных людей с территории домовладения, осуществили попытку тушения пожара, однако пожар был в той стадии, что уже не смогли ничем помочь. После этого пострадавшая была передана группе прибывших медиков, и прибывшему пожарному расчету была дана информация о том, что в доме возможно нахождение от 3 до 4 человек. Лікарі швидкої допомоги, що прибули на місце події, забрали постраждалих до медзакладу, а співробітники МНС загасили пожежу. У мене не було можливості поблагодарити цього чоловіка, Дмитрія, який спас наші життя, який був у нас з нами рядом всю цю ніч. Благодаря йому я можу говорити ці слова, цей ужас, який ми пережили, не бажаю пережити нікому в світі. Спасибо тебе большое, Дима, за спасенные наши жизни. За фактом пожежі слідчим відділом Красногвардійського райвідділу Дніпропетровського міського управління міліції відкрито кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією за частиною 2 статті 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України». Причина пожежі встановлюється. Напередодні Дня молоді, що широко святкувався минулими вихідними, фахівці кримінальної міліції у справах дітей обласного управління МВС вирішили перевірити, як підготувалися до свята підприємці, що мають ліцензії на продаж алкоголю і тютюну.
Цього разу правоохоронці перевірили виконання закону України щодо заборони продажу неповнолітнім алкогольних або тютюнових виробів в крамницях і кіосках Жовтневого та Бабушкінського районів Дніпропетровська. За час проведення рейду перевірено 11 суб'єктів підприємницької діяльності і в результаті виявлено 3 факти порушень. В кіоску, розташованому по вулиці Гладкова, 16-річній дівчинці продали слабоалкогольний напій «Рева». В магазині на Героїв Сталінграда не відмовили підлітку у продажу пачки цигарок. А в крамниці «Продукти», розташованому по вулиці Клари Цеткін, неповнолітньому продали пляшку пива «Чернігівське». Відносно реалізаторів складено 3 адміністративних протоколи за частиною 2 статті 156 «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами», що тягне за собою накладення штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Взагалі, з початку 2013 року підрозділами кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області виявлено 211 таких фактів. До департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів Податкової служби України в Дніпропетровській області направлені матеріали щодо вирішення питання про позбавлення ліцензій на право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами суб'єктів підприємницької діяльності. Підрозділами кримінальної міліції у справах дітей було складено 211 протоколів за ознаками статті 156 частиною 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто це в частині порушення правил торгівлі алкогольними та тютюновими виробами, частині з продажу їх неповнолітнім. За цими матеріалами було позбавлено 18 ліцензій на право з продажу алкогольних та тютюнових виробів. Крім цього, ще було застосовано 170 тисяч гривень фінансових санкцій. З метою попередження дитячого пияцтва, а також тютюнопаління, кримінальна міліція у справах дітей щотижня проводяться рейдові заходи на території нашої Дніпропетровської області. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.